Буккросинг на Дніпропетровщині. Більше 10 тисяч посібників та 50 книжкових полочок розподілили по школах, лікарнях та дитсадках області. В міні-бібліотеках з відкритим доступом кожен може обміняти будь-яку книгу. Вже правило стало відкривати буккросинги у школах, в яких проводиться реконструкція Дніпро-ОДА. Новенькі полочки, вони вписуються в інтер'єр сучасних школ, і вони вже з'явилися у школах Петриківського, Солонянського, Юр'ївського, Магданилиновських опорних школах.